Народна депутатка України, лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко візитує до Сум. Ранком відвідує центр учасників бойових дій. Ця двоповерхова споруда була відремонтована і переобладнана. І нині є центром підтримки і соціальної реабілітації захисників України та їх сімей. Пані Тимошенко цікавиться всіма деталями функціонування центру. І показують всі кабінети, де йде реабілітація, психологічна, юридична допомога, а також зал, де щодня організовано дозвілля для дітей. Тут не без сюрпризів. Юлія Володимирівна, ми приготували для вас подарунок. Дякую. Це прапор України. Це теж прапор, який ви зробили, так? Да? Так. Ну, молодці. Супер, так красиво. Нині в цьому центрі учасників бойових дій на обліку більше 3000 сумчан. Щодня надається до 150 послуг. Місце затребуване і вкрай необхідне. До речі, в Сумах це усвідомили давно, ще коли війну називали АТО. Це один із перших, тому що у Львові також ми разом створювали. У Львові створювався центр реабілітації учасників антитерористичної операції, тоді потім ми все ж таки прийняли рішення учасників бойових дій, і зараз він нас таку назву має учасників бойових дій. А от поточне фінансування от кожен місяць теж міський бюджет. Бюджету. Так, точно, міський бюджет. Ну, ви, звісно, молодці. Заробітна плата працівників, ми зараз ЦНАП тут також розмістили, тут можна і довідки отримати, не тільки психологічну підтримку, не тільки фізичну підтримку, не тільки реабілітацію, проти медичну, а також можна і відповідні довідки, документи здати, не треба їхати в центр міста, тут немає черги, і всі військові отримають. Єдине, що сьогодні ми вже кажемо про добудову даного приміщення, про те, що повинен бути ще центр реабілітації, ми можемо це зробити в мікрорайонах, тобто у нас Зарічне в Купанському мікрорайоні, тобто у нас в Зарічному є мікрорайоні, тепер ми плануємо в Ковпаксовому мікрорайоні, шукаємо приміщення для того, щоб так також було, тому що не вистачає цього потужності цього приміщення, і ми також зараз слідкуємо за всіми державними програмами, за рішеннями Верховної Ради по реабілітації соціальної підтримки військових, тому що для нас це одне з першочергових завдань. Я якраз от і хочу сказати, що зараз в Верховній Раді за ініціативою нашої команди готується комплексний законопроект про реабілітацію наших героїв, героїнь. І це дуже важливо, щоб вся команда от реабілітаційного центру і плюс в тому числі і всі громадські організації військових, ветеранів долучилися до того, щоб правильно цей закон був скомпонований. Дуже важливо це. Тому що там кожне слово має значення, які протези, яке протезування, звідки фінансується, як взагалі розвивається це. Тому що для нас на десятиліття вперед реабілітаційні центри, реабілітаційна взагалі справа, вона буде однією з головних, тому що борг всіх нас, українців, перед нашими героями, він практично безмежний, цей борг, і нам треба його віддавати. І крім того, ми хочемо, от зараз же ж починаються бюджетні всі вже процеси в Верховній Раді. Ми якраз і приїхали подивитися, щоб зрозуміти, який обсяг фінансових ресурсів в цілому для країни потрібен якраз для реабілітаційних всіх заходів. Робиться багато, а треба в рази більше, говорить пані Тимошенко. І такі візити якраз для того, аби сформувати команді завдання і рухати питання розвитку реабілітації на рівні держави. За пропозицією нашої команди, ми зробили в законі правку, і вона вже прийнята і підписана президентом, що якщо поранений наш герой або героїня потрапляють в лікарню, до моменту повного одужання виплачується нашим військовим та сума оплати, яка була в той час, коли вони були поранені, аж до одужання. А коли вже переходять в реабілітацію, там теж є до 20 тисяч гривень, теж щомісяця, це коли затяжна реабілітація. І зараз от те, над чим ми працюємо, це забезпечення фінансуванням лікування до реабілітації. Тому що є НСЗУ, це Національний центр здоров'я України, який фінансує в цивільних лікарнях звичайних, не в госпіталях, фінансує пакети по наданню допомоги військовим. Так от проблема в тому, що фінансується по тому ж обсягу фінансів, що було для цивільних до війни. А зараз
ми боремося за те, щоб ввести коефіцієнт 3 для всіх видатків, які йдуть на лікування саме військових. Зараз уже законопроект внесений нашою командою, і ми далі намагаємося його якомога швидше прийняти. Про інші зустрічі під час візиту до Сум лідерки Батьківщини Юлії Тимошенко в наступних інформаційних випусках телеканалу АТВ.